Доброго вечора. Мене звати Євген Букет. Я підтримую акцію «Дорослі читають дітям», тому що це надзвичайно потрібно нам сьогодні в нашій Україні. Ми зараз з моїми хлопцями Станіславом і Дем'яном будемо читати книжку Леоніда Ямкового «Чорний кіт і білий кіт». У ванні. Де є шампунь, там буде піна. Шампунь у ванні – штука цінна. Та ще цінніша річ – хвости. Одразу видно, де коти. Пір'я. Та індіанці. Пух та пір'я із перини та варення із малини вбігають по хаті вранці. Не коти, а індіанці. Де? Астрономи. Чорний кіт разом із білим зорі в небі полічили. Зорі просто рахувати. Від одної до багато. Що це? Місяць. Дражнилка. Ква-ква-ква, ква-ква-ква. Ой, які смішні слова. Дражнять мокрих жабенят білий брат і чорний брат. Де? Де це? Шукали чорта. Білий кіт разом із чорним в димарі шукали чорта. Сажа сиплеться з котів. В хаті їм дали чортів. Четверте. Перед стартом. Вирушаємо у політ. А що взяти на обід? Будь-що їсти я не стану. Карасів беру сметану. Аварія. Прощавай навік, земля. Жди гостей чумацький шлях. Тут хазяйка в дім летіла. Старт у космос відмінила. Дякую всім за увагу. А я передаю естафету Андрію Щікуну, Олександрові Литвиненко та Владиславу Бабенку.